Микола Бажан блискуче переклав витязя в тигровій шкурі Руставелі. Багато поетів намагалося передати своєю рідною мовою поему Руставелі. Є її повні переклади на російську мову. Та жоден з російських перекладачів не може повністю задовольнити вибагливості читача. Зате у нас є блискучий переклад Руставелі на українську мову, зроблений Миколою Бажаном. Поширені думки про те, що переклад Бажана є кращим серед слов'янських перекладів поеми Руставелі, багато в чому сприяла ця авторитетна заява з високої трибуни з'їзду. Думку Рильського розділив Антокольський. До сьогодні це найкращий із слов'янських перекладів Руставелі. За майстерністю, за вмінням бути в злагоді з нелегкою строфою грузинського шаїрі, за внутрішньою пластикою – це бездоганна і блискуча робота. Сам Бажан, поставивши останню крапку в перекладі, скромно заявив: «Я знаю, що, доклавши всіх зусиль, я зміг лише окреслити контури цього багатобарвного і глибокого твору, але доки не буде досконаліших перекладів, моєму перекладу доведеться бути першим, що знайомить українського читача з перлиною грузинської поезії». Він і пізніше неодноразово повторював цю думку. Разом з тим невтомно вдосконалював свій переклад. За життя Бажана він видавався 8 разів, тобто в середньому через кожні 5 років. Такій популярності витязя в тигровій шкурі українською мовою сприяло не лише світове ім'я Руставелі, а й високий художній рівень перекладу. Бажанові вдалося передати, як сказав би видатний дослідник Ігно Роква, благородну простоту стилю Руставелі, повнокровність його героїв зі своїми індивідуальними особливостями, уперше серед перекладачів на слов'янські мови відтворити метричний лад першотвору, пов'язані з ним рими та алітерації, а також афоризми і багаті тропи, досягти гармонії між формою і змістом. Зважив рукопис, виявляється, переклав майже 1 кіло віршів, та все хореями 8-стопними, та всі на 4 рими. За цим іронічним визнанням Бажана стоять роки цілі спрямованої важкої і водночас натхненної праці, що принесла йому славу видатного майстра художнього перекладу, заслужену любов і шану грузинського народу. Бажан, врахувавши невідривний зв'язок історії літератури з історією мислення, історією душі, глибоко осягнув характерну для епохи Руставелі суспільну свідомість і запропонував своєрідне її відзеркалення. Він максимально розкрив авторську семантику образів і символів і продемонстрував процес їхнього правильного декодування. Завдяки тонкому розумінню образної мови поеми, а також символічні та алегоричні інтерпретації її художньої структури, обумовлені знанням перекладача специфіки художнього світу автора, український витязь в тигровій шкурі постає перед читачем як визначна національно-культурна пам'ятка, що сприймається як на реалістичному, так і на метафоричному рівні. Переклад відбиває прагнення автора до створення ідеальних образів вільних, цілеспрямованих людей, що виражено у фізичній красі і силі, мудрості і моральній досконалості. Український переклад, як і оригінал, сповнений філософського оптимізму і раціоналізму, за своїми художніми якостями підтверджує репутацію витязя в тигровій шкурі як поетичного шедевра,
що виходить за межі окремої літератури і набуває всесвітнього значення. Розділ третій. І знову древню книгу розгорну. Давитіані українською мовою. Багатожанрова і поліфонічна збірка віршів та поем Давида Гурамішвілі «Давитіані» є однією з вершин давньогрузинської духовної культури. Епоси, лірика, буколіка і дидактика, реалістичні і містичні плани, релігійні і світські мотиви, чергування розмірів класичної та народної поезії, притому не лише грузинської, а й української та російської, свідчить про яскраву індивідуальність автора, котрий демонструє глибокі знання теології, філософії і поетики, не кажучи вже про історію рідної землі. Він справжній літописець лихоліття Грузії, очевидець її важких випробувань і страждань. Взявши за основу своєї творчості історичну долю батьківщини, Гурамішвілі не замкнувся в межах конкретних подій, а наситив книжку розповіддю і про особисту трагедію, роздумами про тлінний світ, про добро і зло, про найвищу субстанцію Бога. Автор розповіді не сприймається як сторонній спостерігач, який констатує лише факти чи викладає власні філософські міркування. Гурамішвілі – активний учасник всього, що відбувається в книзі. І битва з турками на Задавельському полі, і лезгінський полон, і небезпечні мандрування від Північного Кавказу до Астрахані, а звідти до Москви і Санкт-Петербурга. Тут сповнене драматизму життя царя-просвітителя Вахтанга VI та його почту, походи грузинського гусарського полку в складі російської армії проти турків і прусаків, полон і ув'язнення в Магдебурзькій фортеці. Поезія Гурамішвілі приваблює відкритістю душі, глибиною думки, експресивністю і точністю слова. Сам Давид заявив, що він не порівнює свій вірш з віршем Шота Руставелі, бо рівних з ним жодна не складе істота. Поет вважає себе недолугим рибалкою, який марно скаламутив воду, та коли відкинути цю нищівну самооцінку, то побачимо, що Гурамішвілі якраз і є тим митцем, котрому судилося стати гідним спадкоємцем автора «Витязя в тигровій шкурі». Звільнившись від впливу східної, зокрема іранської поезії, від епігонства мотивів чи інтонації самого Шота, Гурамішвілі здійснив кардинальну реформу грузинського вірша та художнього мислення. Окрім улюбленого шаїрі, поет використав чимало інших розмірів та ритмо-мелодійних варіацій, відкрив нові, досі незнані можливості рідної поетичної мови. Риси естетичного і етичного світогляду Гурамішвілі зближують його з народною мораллю. Віра у силу розуму, чудодійну снагу знань пронизує увесь Давитіані, що й свідчить про національні руставелівські витоки збірки і разом з тим зближує її з російським та українським просвітництвом XVIII століття. Відірване від свого народу, від рідного краю, від співучої, милозвучної рідної мови та фольклору, поет вражає лексичним багатством. Мелодії української та російської народної поезії природно вплітаються в його грузинські рядки і створюють неповторну поліфонічність. «Давитіані» складається з чотирьох книжок. Книжка А містить поему «Лихоліття Грузії». Книжка Б – ліричні поеми та поезії, створені
за голосами українських і російських пісень. Книжка В. Філософські поеми та книжка Г. Поему «Пастух Кацвія». «Лихоліття Грузії» – це, на думку Чіковані, ліричний епос, де через призму власних переживань автор дозображає трагедію свого покоління у вік кривавих дощів. Щодо твору «Пастух Кацвія», який має іншу назву «Весела весна», та ця поема торкається соціальних та етичних проблем. Щедро користуючись елементами грузинського та українського фольклору, поет змальовує романтично-іделічний побут грузинських селян, пастухів і пастушок. Автор прошкує за простим народом, стає на варту його зразкової моралі, стежить, аби він не оступився, і чинить це надзвичайно ретельно. У пейзажних замальовках «Веселої весни» нерідко вкраплено український колорит, степи, узгір'я, повільні ріки. Варто також зауважити, що поема містить у собі і автобіографічні елементи. Так старий Кацвія, наприклад, багатьма рисами нагадує самого автора. У поемі простежується і типологічна схожість з піснею пісень зі старого заповіту, що підтверджується співіснуванням у них двох пластів – релігійного та світського, а також пасторальністю. В обох творах час дії – весна, місце дії – лоно природи. Три інші поеми – «Давидова скарга на швидкоплинний світ», «Розмова людини зі смертю», «Розмова і сварка людини зі світом» містять значно менше особистих мотивів. І, як підказують, назви мають філософське спрямування. Особливий інтерес становить низка поезії, створених, за свідченням самого Гурамішвілі, з голосів українських і російських пісень. Під поняттям «російська пісня» Гурамішвілі часто мав на увазі саме українську народну пісню. Перейнятий справжнім хвилюванням, роздивлявся Бажан синюваті й жовтаві аркуші авторського «Давітіані» у Грузинському інституті рукописів. Український поет писав: «Так, я хвилююсь, дивлячись на них. Так, я хвилююсь, думаючи про того, хто написав ці рядки. Я намагаюся уявити собі його реальний образ, пронесений ласкою історії через більш ніж два століття печали і радощів, бур і війн, руїн і небувалих відроджень». Бажанові, котрий розумів, що Давітіані – це поєднання високого і низького, трагічного і іронічного, пафосу і побутової інтонації, і тому явище стилістично досить складне, було очевидно, за яку важку працю він узявся. Хоча український поет, збагачений великим досвідом роботи над витязем в тигровій шкурі, оволодів досконало поетичним розміром шаїрі, яким написана значна частина Давітіані, все-таки чатувала певна небезпека повторитися, тобто зробити рядки Гурамішвілі схожими на Руставелівські, і тим самим знецінити їх, накинувши тінь вторинності. Бажан намагався уникнути такої небезпеки, передусім завдяки проникненню у світогляду сутності, особливості стилістики і поетики першотвору. Він своєчасно і доречно звернув увагу на те, що Давітіані, на відміну від «Витязя в тигровій шкурі», є книжкою-сповіддю, позначеною конкретними реаліями часу, просякнута духом історизму та народної філософії.
У ній подолана схильність до пишномовності і нестримної ідеалізації зображуваних героїв, як, наприклад, це робили Хірасков і Сумароков у своїх історичних епопеях. Автор переважно учасник усіх подій, закарбованих у цій збірці, і тому його погляди на історію окремих її творців, на життя взагалі, вистраждані. Вони приваблюють своєю щирістю і незалежністю, а певний суб'єктивізм, неминучий в таких випадках, надає книзі інтимності, тому Гормішвілі, наділений винятковим музичним слухом, не вдовольнився можливостями милозвучного Шаїрі і сміливо увірвався в царину мелодію, що роками жили і нуртували в ньому. Ефект, досягнутий в результаті версифікаційних експериментів, перевершив усі сподівання. За підрахунками літературознавця Хінтібідзе, Гормішвілі писав 45 віршовими розмірами, використовував 22 системи римування і 10 різновидів строфіки. Все це дає 87 віршових форм. В результаті збірка забриніла такими голосами, яких ще не чув грузинський читач. Щоправда, у вступі все звично, цілком у стилі класичної поезії, перш за все витязя в тигровій шкурі. «Склав цей твір Давітіані, я Давид Гормішвілі, що зібрав з гілок христових божих слів плоди поспіли. В жолоб древа життєвого вплив води живої хвилі і розп'ятого прославив вам на скруху, люди милі». Це знайомий нам 16-складовий руставелівський вірш, успадкований Ігорем Ішвілі. Тут, як уже здогадувалося, особливих перешкод чи складнощів на шляху освоєння форми не було. Вони очікувались попереду. Представившись читачам, Гормішвілі пояснює причину, що спонукало його взятися за перо. Одна з причин полягала у занедбаності як політичного, так і духовного життя Грузії, якого роздирали міжособні чвари і зовнішні вороги. У такій ситуації потрібна була книжка, яка виховувала б молодь у дусі чесності, християнської добропорядності, відданості рідній землі. Оскільки через тяжкі умови забракло виноградного вина, тобто добірної літератури, поет вичавив своє маджарі з диких ягід. Простоту мови, образів, різноманітних поетичних аксесуарів автор пояснює тим, що збірка призначається для юнацтва. «Не оплітав я колючками древа віршувань своїх, щоб юнак на нього злізши всі плоди струсити зміг. Хай же мій солодкий трунок діти п'ють, не лють на сміх, хай я їх благаю ревно являть шану до цих книг. Тому я не оплутав древо своїх віршів, посаджене у полі, аби легше могли залізти на нього дітлахи для струшування. Для пиття запропонував підсолоджений цукром напій, який негоже виливати. Я благаю юнацтва, хай не рвуть вони цю книжку».
Саме юнацтву адресована уся глава збірки «Напучення для тих, хто вчаться», де, за словами Маградзе, Гормішвілі, як бувалий лоцман, вміло веде корабель, обходячи підводні рифи, старається розумним словом, порадою і повчанням полегшити людям життя, захистити їх від небезпеки і підготувати до зустрічі з труднощами і невдачами. Головний дидактичний постулат Гормішвілі зафіксований у першій же строфі. «Слухай, шукачу знань, слідуй за заповітом Давида. Спочатку покуштуй гірке, потім солодке, якщо шукаєш задоволення. Краще жаліти на початку, ніж жаліти в кінці, якщо згоря увійдеш в радість і зло сприймеш за щастя». Український переклад підтверджує думку автора про тернистість шляху, що приводить до знань, і водночас пояснює, яка насолода очікує того, хто подолає цей шлях. «Слухай той, хто знань шукає, ці Давида заповіти. Спершу покуштуй гіркоти, потім ласощі берити. Краще вболівать спочатку, ніж наприкінці боліти. Здасться й зло добром, як зможеш горе радістю змінити». Бажан з надзвичайною дбайливістю передає життєву філософію Гормішвілі. Його погляди та переконання, які відбилися в повчальних рядках напучення. Поет вважає, що знання до смерті твої завжди перебувають з тобою. Ніхто не відніме їх, вони не підлягають поділу. Всіх інших чекає пастка, аби потрапити туди головою, якщо в людини нема знань, то її замучить тлінний світ. Є твоїм знання до смерті, завжди є воно з тобою, і його не вкрасти в тебе, не применшити дільбою. Інше ж все, як в пасті, згине, інше ж все піде маною. Неосвіченій людині світ є явою лихою. Щоб так не сталося, щоб людина мала можливість гідно прожити свій вік, а не бути як слон без хобота, Гормішвілі для прикладу перераховує різні заняття і запитує юнака, яке б з них він обрав. «Мудре має силу слова, майстер рук своїх плоди. Піп слугує Богу, купчик їздить в дальні городи. Воїн точить кров у битвах, рата й під свій лє завжди. Іде жебрак між люди жебрать, ти ж які обрав труди». Квінтесенцією напучень є висновок Гормішвілі. Юнак повинен учитися для пізнання самого себе. Хто він, звідки прийшов, де зараз знаходиться, куди піде. На думку Григолашвілі, поет поділяє девіз дельфійських містерій. «Людино, пізнай себе, і ти пізнаєш Бога і самого себе». Це переконання автора, що привело його до прийняття містицизму псевдо-Діонісія Ареопага, карбовано і в рядках українського перекладу. «Вчитися юнак повинен, щоб пізнати єство людини, хто вона, куди прямує, де буття її причини». Бажан дещо уточнює оригінал, надаючи своєму перекладу філософської тональності. «Буття причини» – бажанівський вислів, але доречний, бо пов'язаний з контекстом. Його значення набагато ширше, ніж уточнення окремої фрази. Йдеться про розуміння перекладачем
світоглядного спектра Гурамішвілі, котрий протягом усієї збірки намагається з'ясувати саме ці буття причини. Літературним тлом авторських пошуків є історико-політичне життя сучасної йому Грузії, особисті пригоди, інтимні переживання і прямі філософські діалоги. Його особливо турбує занепад християнської моралі, поширення і панування ницих пристрастей. Низка віршів, розміщених перед лихоліттям Грузії, не перекладена Бажаном повністю. На жаль, відсутні переклади таких, як «Притча про живу воду», «Розповідь про розп'яття», «Плач Богородиці», «Пояснення притчі про живу воду», що є вступом до тієї національної трагедії, жертвою якої став сам поет. Примітка. Український переклад «Девитіані» неповний, так само, як і російський переклад, виконаний Заболоцьким. Перший твір під такою назвою містить набагато більше поезії. Отже, в цілому справедливе твердження Мушкудіані про те, що Руставелі, Гурамішвілі та Браташвілі, видатні майстри художнього слова Грузії, творче надбання яких повністю перекладено мовою Шевченка, українсько-грузинські літературні зв'язки 20-30-х років ХХ століття, сторінка 119. Щодо Гурамішвілі потребує уточнення, відсутність в українському Девитіані віршів винятково релігійно-гіпнографічного плану, перенасичених містичними мотивами, пояснюється тим, що книжка перекладається в епоху войовничого атеїзму. І справді, коли з цієї точки зору придивитися до творчості Гурамішвілі, то помітно, що і в основі її лежить спроба пояснити наслідки першого гріха – вбивства брата братом. Однак, на відміну від Біблії, тут обидва брати-вбивці, тому грішні. Немає серед них Авеля, бо грузинські брати-сучасники Гурамішвілі вбивають один одного. Цим і пояснюється кара Божа, що впала на Грузію. Підстави для такого прочитання Девитіані дає і його український переклад. Хто опише біди картлі? Де той мудрий краснослів? Бур'яном жита всі стали, ціп вогню їх молотив. 10 душ один бив ворог, безліч двоє ворогів. Мало у живих лишилось тих, хто тяжко так грішив. Перс, інгуш, черкес та турок, кіст, дідоєць та лезгин. Кожен з них став катом картлі, вдарив хоч би раз і він. Потім в чварах міжособних брата брат тягнув за скін, сам на себе шаблю зводив, наражався на загин. Так як півень з іншим півнем люту бійку починає, гребінці скубуть до крові, лютяться, аж сил немає. А тоді безсилих півнів зразу в пащу пес хапає. Так і картлі, і кахеті, наче здобич, турок має. Бажаном не вилучені жодне порівняння чи історична деталь, якими переповнені рядки першотвору. За риторичним запитанням автора йде надзвичайно містка метафора. Простота Девитіані не виключає певної метафоричності, коли йдеться про перетворення в бур'ян жита, яке молотив ціп вогню. Зазначені всі географічні сусіди картлі, розмір змусив опустити тільки осетин, які прагнули поневолити її чи знищити. З особливою майстерністю передав Бажан гурамішвілівське порівняння між особиць картлі і кахеті з двома півнями,
які скубуться до крові і зрештою стають здобиччю пса. Уся ця біда, за роз'ясненням автора, зумовлена тим, що «де орав картліць вгору, боронуть у кривоках, борона ржавіть лишилась з сохлим брудом на зубцях. Доки брат ціпком бив брата, ворог дрюком їх розчах, картлі щеплену з кахеті, з ніг звалив поверху прах». Розорану вгорі ріллю кахетинцями боронували внизу картлійці. Колишній бруд залишився на бороні, її не відчистити. Брат відшмагав брата батагом, ворог вдарив обох дрюком. Їх, щеплених між собою, повалили ниць з гуркотом. Бажан правильно зрозумів зміст, але приплутав картлійців з кахетинцями, що з точки зору історичної вірогідності не є вадою. Адже безглуздо і пагубно діяли обидві сторони. Отже, образна картина політичного безладдя і розбрату відтворена у строгій відповідальності до першотвору. І доповнює інша строфа. «Сплівся з полум'ям картлійців, кахів полумінь великий. Завелись вони, до роздмуханого кахетинцями полум'я додалося полум'я картлійців, пронесене вітром. Як тільки вони посварилися, мов шуліки через куріпку, прокинувся орел на їхню сварку і крики, схопив кігтьми куріпку, залишивши обох шулік ні з чим. До кращого роз'яснення і розуміння причин лихоліття Грузії автор розповідає притчу, логічно пов'язану з бороною, яку тягнуть вгору. Одна людина, я бачив, ладнала плуга навпаки, ставила леміш, а друга, подібно їй, робила криву борону. Спитав я врача, чому так робиш? Він одказав, сила і вгору оре. Той, що з бороною промовив, бороною згори вниз, так ріллі, що вгору тягнуть, і треба. Бажан перекладає. Був один орач, у плуга вклав леміш, він навпаки. Другий вивертом в борінці приладнав усі зубки. Перший мовив, плугай вгору сила витягне таки. Другий зрік, згори донизу, заскороджу ці горбки. Почавши строфу саме з притчевої інтонації, був один орач, Бажан запропонував дуже вдале прочитання другого рядка. Криву борону він правильно розшифрував, як вивертом приладнені зубці в боронці. Знайшлося в перекладі місце і для прислів'я про силу, що вгору оре. Там, на жаль, підвела кінцівка, що не відобразила тієї іронічної думки, яку вклав у неї автор. Так ріллі, що вгору тягнуть, і треба, замінено простою констатацією наміру, де відсутній осуд того безглуздя. І саме тому чудово відтворений Катрен втратив логічну довіршеність.
і отже не зміг яскраво зафіксувати авторську позицію. Перекладач за власною традицією компенсував втрату при відтворенні іншої притчі. З приводу нерозумних вчинків грузинських політиків, які сварилися поміж собою, чуючи за спиною дихання підступного ворога, Горемішвілі пише: якщо людина дружину, дітей, мов тягар, тримає на спині, немає будинку, прихистку, місця, де могла б утриматись, ззаду її б'є ворог, а вона свариться з приятелем, що попереду, та такого дурня повинен спалити вогонь. Бажанівський переклад повністю вмістив авторське міркування. Якщо чоловік родину ледве тягне, мов тягар, а пристанище немає безпритульний цей злидар, то коли він вмить, як ворог ззаду зготував удар, розпочне ще сварку з другом, хай пожре шаленця жар. Як ми вже зазначали, абсурдні дії своїх сучасників, що довели країну до прірви, Гурмішвілі пояснює їхніми гріхами. Вони погрішили перед Богом. Бог відповів їм за гріх. Небо з гнівом розкололось навпіл, затряслася земля. Виноградник побив град, наче уламки брил. На ниви напала сарана, вітер пронісся вихором. В українському перекладі бачимо адекватну картину з тим же розколотим небом і землею, що трясеться, з гіперболічним градом і ураганним вітром. Спостерігаємо зриме втілення того, що відбувається внаслідок порушення Божих заповітів дітьми Адама. За гріхи ці їх спіткала кара Господа грізна. Небеса навпіл розпались, затряслася персть земна, град завбільшки, як каміння, виноград побив сповна, вітер вихором промчався, ниву вкрила сарана. Гурмішвілі, вірний традиціям грузинської літератури 17-18 століть, відстоює у своїй творчості принцип правди і справедливості. Описуючи конкретні історичні події з конкретними історичними персонажами, поет ставить за мету дати їм об'єктивну оцінку, якби негативно вона не сприймалася. Усвідомлюючи всю відповідальність за своє правдолюбство, Гурмішвілі заявляє: правду я скажу, не буду ницим речником брехні. Я не можу славить підлість, вчинки вихвалять дурні. Хоч би з мене шкіри здерли, голову зняли мені. Не назву я кахабером тих, що з ним не схожі. Ні. Правду скажу, чому я буду оповідачем брехні. Я не хвалитиму мерзенних, аби їм підлещуватися. Мені хай відрубають голову, тіло відокремлюють від неї. Хто не схожий на кахабера, я не назву його кахабером. Найголовніше для автора – не назвати кахабером, ім'ям народного героя, відомого своєю справедливістю, того, хто на нього не схожий. Відтворивши цю завершальну думку, перекладач дозволяє собі незначні стильові відхилення. Гурмішвілі, наприклад, наголошує на мерзенності, Бажан же акцентує таку характерну рису, як підлість, додавши ще і дурні вчинки, які так само не можна схвалити. Грузинський поет викладає своє розуміння правди і брехні, називає причини, чому вірш його просякнутий
викривальним пафосом. Основна ж причина, за його свідченням, криється у тій бредоті, що накопичилися в суспільстві. Ворог, почувши про неї, зрадіє, приятелі навпаки стане боляче, а його самого за відвертість, можливо, будуть лаяти. Однак, окрім правди, що ми можемо взяти на той світ з собою? Бажан лаконічно і стисло передає цілу низку сентенцій Гурмішвілі про необхідність об'єктивної оцінки реальності, викриття їх хиб, відстоювання правди. Як добро ти можеш славить, якщо не осудиш зла ти, якщо злих не звеш ти злими, як же добрих будеш звати? Як у доброї людини добрі вчинки відібрати? Ні, добра я в злі не бачу, хоч садіть мене за грати. Якщо зло не ганити, як тоді хвалити добро? Якщо зло не назвати злом, як тоді добро називати? Як відібрати у доброї людини те, що він добро хвалив? Як в злої людини знайти добро, хоч садіть мене в яму, замуруйте в ній? В очі хвалиш, спину лаєш, значить гірко дієш ти. Краще, ніж во лжи тут жити, звідси з правдою піти. Чи я можу дикі терні виноградом наректи? Не згублю душі за кривду, хоч би й вбили в плоть кати. Хвалити в очі, лаяти в спину вчинок негідний, краще піти звідси з правдою, ніж з брехнею тут жити. Поруч з тим, хто посадив виноградну лозу, не хвалитиму того, хто посадив терен. Не погублю я за це душу, якщо і загине плоть моя. Іноді від зла страждає той, що зло на світ виводить. Та затаювання злого всій країні тільки шкодить. Тих, які це зло стаїли, ще й далі зло знаходить. Лайте ж те, що гідне лайки, це до доброго призводить. Щоправда, викриваючи зло, буває зле за викривалість. Але приховувати зло не на користь країні. У тих, хто зло коїть, знаходяться послідовники. Краще лайте те, що заслуговує лайки. Людина остерігається лайки. Бажан точно підмітив, що Давид Гурмішвілі і щодо свого улюбленого героя, карплійського царя Вахтанга, лишився вірний принципу. Правду всю скажу, не буду ницим речником брехні. І мову про хиби і помилки в політиці і характері Вахтанга поет сміливо вводить у сумну розповідь. Змалювавши його спочатку як вченого, ритера, псалмописця, пастиря, повного щедроти, який уважно випасав своїх овець, Гурмішвілі вустами царевича Бакара зауважує: «Я не бачив, щоб розважно він умів би щось чинить. Все, за що мій батько брався, розпадалося на мить». Український переклад Девітіані акумулював великий біль, викликаний трагічною долею Грузії, кращі гуманістичні і патріотичні ідеали, які прагнув стверджувати автор, чи не найвразливішим откровенням, криком його душі став цей катрен з поеми «Лихоліття Грузії». «Я хотів свій недух скрити, та мене він сам ось боре. Надто гостро ниє серце, ломить трястя тіло хворе. Я картаю тих, що взгір'я знизу вгору вперто оре. Хай візьме мій біль на себе недруг, що вчинив нам горе».
У 4 рядках умістив поет свою відчайдушність, вкарбував свій душевний стан. Бажан, пронятий внутрішнім трепетом Гурамішвілі, зумів довести до українського читача стогін його серця, передати повторюваний у поемі в різних варіантах узагальнений образ ватажків-міжособиць, які вперто ороть знизу вгору. Не опустив він і прокляття, адресовані недругом батьківщини. Бажан добре збагнув своєрідність поетичного стилю Гурамішвілі, який свідомо не оплів колючками древо своїх віршів і прагнув висловлювати власні думки та емоції у простій та дохідливій формі. Його найулюбленіший художній прийом – порівняння, яке завжди конкретне, зриме, тому і переконливе. Коли, наприклад, Гурамішвілі хоче сповістити про полонення царя Вахтанга Шахтамазом, то спочатку він за допомогою порівнянь змальовує грізну картину. Так пожаром стала іскра, вітер бурями в розгоні, аж схитнулася Метехі, сплюндрувалася Сіоні. Так полум'ям стала іскра, вітерець перетворився в бурю, від нього схлихнувся Метехі, від нього розвалився Сіоні. Коли йому треба розказати про радість царя Вахтанга, котрий одержав добру звістку від Петра І, він використовує низку лагідних порівнянь. Як фіалка і троянда розцвітають від тепла, як замерзла в сні зимовім оживає знов бджола, як вітрець живить людину, що від спеки знемогла, так потішити Вахтанга вість царя Петра змогла. Як троянди й фіалки починають пахнути від тепла, як після зимівлі починає ворушитися змерзла бджола, як приносить насолоду зморені від спеки людині вітерець, так потішила царя Вахтанга звістка від государя Петра. Бажан зберігає колоритні порівняння автора не лише на сторінках лихоліття Грузії, а й всього Дев'ятіані. Наведемо декілька прикладів. Наче зморений той олень, що жаждиво прагне пити. Впавши складки для рятунку, він хапає й моху прядку. Так і цим ченцям прийшлося, як навів я тут на згадку. Як бурхлива річка здіймає хвилі, клекоче вельми, пішохід, злякавшись, кладе через неї щонебудь кладкою. Зламається кладка, пішохід хапається за мох. Так з тими ченцями сталося, як я розповів для прикладу. Стався бій, так кров точилась, що могли її річки жорно в млинах крутити, сповнивши всі лотоки. Вони зіткнулись, кров, яка тоді лялась, змогла б крутити жорна, якби підставили жолоби. Поруч з порівняннями у Гурамішвілі подибуємо і виразні метафори. Наприклад, поет розповідає, як він, почувши з вуст козака слово «хліб», від знемоги впав. І розпався сніп, що горем зв'язаний так довго був. Бажан бездоганно відтворив вражаючий образ снопа, змученого ув'язненням поета. Хоча академік Цеїшвілі, вважаючи Гурамішвілі як поет-реаліст,
мав на увазі саме «перевесло». Слово «перевесло» і «горе» грузинською мовою мають анонімічне звучання «джаврі». Треба гадати, що бажанівське трактування точніше і правильніше. Варто відзначити, що поемі «Лихоліття Грузії» особливого драматизму надають поетові оповіді про себе. Його ліричні шедеври, природно вмонтовані в епічне полотно, є, власне, новим різновидом грузинської гімнографії, де чергуються реальні та містичні плани. Однак тут важливо знати, що містика Гормішвілі не екзальтоване споглядання уявної країни, а спроба абстрагуватися від важких земних незгод. Незважаючи на те, що гімнографічні вірші Давитіані з певних міркувань були відхилені і не потрапили до української збірки, деякі з них, що міцно впліталися в художню тканину «Лихоліття Грузії», Бажан таки переклав, щоправда, з деякими купюрами та маленькими хитрощами. Після оповіді про свій лезгинський полон Давид переходить на плач про те, що він, бранець на чужині, не міг там узріти лик і образ своєї коханої. Перекладач розшифровує ім'я коханої і в дужках дописує «батьківщина». Насправді ж цей вірш – словослов'я Богові, туга за ним. У грузинській мові, як уже зазначалося, відсутній граматичний рід, тому стверджувати, що в оригіналі читаємо саме «кохана», не можна. Однак за законами української мови усе цілком природно, до того ж вдало вуалюється релігійна спрямованість твору. У спеціальній літературі давно встановлено, що вирази «сяйно лика», «нива сонця й розмаю», «джерело життя цілюще», «перло неоціненне» та інші, що зустрічаються у плачі, за традицією грузинської гімнографії, є образами Христа. Зберігши їх, перекладач передав дух оригіналу. Але там, де автор безпосередньо звертається до Ісуса, вірш обривається. Він скорочений аж на 3 строфи. Проте повністю перекладений вірш з поеми «Хвала сонцеві сонць» і Давидове благання наставити його на путь істини, перед тими, хто взявся б заперечувати оспівування Бога навіть поетом XVIII століття, перекладач мав повне алібі. Йдеться ж про сонце. «Слався сонце, сонць присвітле, красна тобі слава, дня одвічного світило, зоре величава. Ти є цар царів найвищий і держав держава, непохитна, непогасна вічності проява. Зглянься на бранця, що позбавився на відраду права, хай раба твого врятує міць твоя ласкава, щоб відкрилася для нього світла путь, не тьмава». Це семиряддя, що цілком зберігає зміст і форму оригіналу, насправді є не хвалою сонцю, а Богові, оскільки всі епітети, вжиті автором, теологічні синоніми Всевишнього. І все ж, на мою думку, Бажан, перекладаючи не просто Давидові слова, а його символи, його улюблену християнську катафатику, «Бог у поштивих поняттях, сонце сонць присвітле, дня одвічного світило, зоря величава, цар царів найвищий» і так далі, діяв скоріше підсвідомо, бо самому здавалося, що це не катафатика, а епітети до образу батьківщини.
Про це в статті «Колиска над Арагвою», «Прихисток над Хоролом» свідчить сам Бажан. Звертаючись у мріях до світлоносної батьківщини, до сонця Грузії, він, Гурамішвілі, з мороку темниці, куди ув'язнили його лезгінські розбійники, промовляє до неї натхненно і піднесено. «О, кохана гарнолиця, перло ти неоціненне, з чим зрівняти незрівнянну, втрачену тепер для мене? В час, як дух мій кине тіло, зжалусь наді мною, нене». У тих роздумах, з точки зору сучасного літературознавства, є ще одна помилка, яка полягає у тому, що Гурамішвілі має на увазі не реальну таємницю чи яму, де нібито тримали його викрадачі, а земне грішне життя і нестримний потяг до вічного сяйва божества. Отже, коли поет у наступній строфі з цитованого Бажаном «Плачу» скаржиться: «Б'ють мене, катують, кажуть, отчепись одне і ти, чи зречусь тебе, голубко, чи нап'юся блекоти, дай мені хоч трохи світла, дірку в стінці прокрути, щоб я міг втекти до тебе, щоб я міг тебе сягти». То знову-таки звертає свій погляд не на батьківщину, а на Бога. В оригіналі, до речі, йдеться про дірку в стелі чи в даху, адже зі стінки ями, скільки б її не дірявити, нагору не вибратись ніколи. Неправильне тлумачення тексту дозволило Бажану прямо назвати адресата поетового звернення. «Не знайшов ніде я в світі рівного до тебе краю». В оригіналі ж край не згадується. «Шукав і подібного до тебе в світі ніде не бачив». Якщо Бажан у конкретному випадку і помилявся, ототожнюючи кохану з батьківщиною, що йшло, до речі, від грузинських літературознавців, то в інших гімнографічних віршах він безперечно знав значення тих епітетів, які перекладав. У цьому можна переконатися, читаючись у такі поезії, як «Скорботне і співуче благання Давидове до сонця сонць», «Хвала сонцеві сонці і Давидове благання настановити його на путь істини», «Розмова серця з Давидом, коли він задумав тікати», про те, як Давида Гурамішвілі, що вийшов з печери, зустріли незнайомі люди, і в нього зляку підломилися ноги. У цих творах яскраво відображений суб'єктивний стан пройнятої релігійною вірою людини, котра шле свої молитви найвищому джерелу добра і мудрості – Богу. До розуміння Гурамішвілівської катафатики чи апофатики дається ключ у пісні про те, як Давидові було холодно в полоні, а сонця не було видно за хмар. Автор відверто вказує: «Зрозумій, читачу віршів, зміст проказаних таїн, тінатін, так зву я сонце, сонцем зветься тут Бог-син, сонцем сонць, світил світилом зветься Бог, Отець один, сяйвом своїм щоденним зір мій тішить тінатін. Сяє сонце Бога Сина більш, ніж сонце сяйний вид, сонце сонячністю Бога людям і рівнять не слід. Так як нищить пітьму світу тінатін ранковий схід, так перед сіянням сина, сонця, лик би змерз і зблід». Бажан, без жодного відхилення розшифрувавши гімнографічні коди першотвору,
кожного разу вміло користується ними. Він знає, що автор на перший план висуває пошуки духовного сонця, сонця сонця, а не астрального небесного тіла, названого ним ім'ям руставелівської героїні Тінатін. Поет проводить об'єктивізацію своїх релігійних переживань і попереджає читача, що не слід розуміти сонце, сонце сонць, Тінатін дослівно. Не випадає сумніватися, що художня функція сонця в Давітіані Бажанові зрозуміла. Про це свідчить хоча б цей приклад. Перед сонцем сонць вклоняюсь, ради сонця сонць шалію. Як поклонник сяйва, очі перед ним я не закрию. Де знайду і де вклонюся кращому я чудодію, боючись розгнівать сонце, Тінатін славлять не смію. Останній рядок, де протиставляється сонце Бог і сонце світило, вказує на різне смислове навантаження цих понять. У циклі дагестанських віршів, що входить до складу «Лихоліття Грузії», як правильно зауважує Натрошвілі, переплилися з одного боку туго за променем реального сонця, до якого так серцем прагне ув'язнений в Дагестані поет, і з іншого боку образи християнської символіки. Незважаючи на добру обізнаність Бажана з символікою першотвору, він інколи все ж збивається на пряме трактування образу коханої. У вірші «Розмова серця з Давидом», коли він задумав тікати, сумління наказує авторові: «Господа прославив найперше, і далі в тому, хто тебе покличе, пана не впізнаєш». За контекстом «в панові» вбачається Бог. Гормішвілі прямо вказує на творця, якого слід прославляти образом краси, і після стількох уточнень Бажан перекладає: «Приготуйся йти до Любки, близько твоя мила, хай би хоч її подобу мрія оживила, лиже сльози, їх відчує діва посмутніла, якщо хочеш, щоб кохана вік тебе любила, ти обмись лізьми своїми рани її тіла». Плутаючи Бога з коханою, перекладач надає твору двоякості прочитання. І коли з його волі автор каже: «Лиш за цим дороговказом мусиш далі йти», важко зрозуміти, хто той дороговказ – Всевишній чи кохана. У такій ситуації Бажан опинився, треба гадати, через раніше зазначену відсутність граматичного роду в грузинській мові. А ще й через те, що він не до кінця врахував традиції грузинської гімнографії, що під впливом ідеї неоплатонізму сповідувала можливість осягнення Бога, злиття з ним за допомогою високих моральних сил. Незважаючи на присутність у перекладах певного паралелізму, часткового ототожнення сенсуальної та божественної любові, вони охоплюють основні мотиви першотворів, а саме схиляння автора перед Богом, прохання допомогти повернутися до достойного життя, освітити дорогу, задовольнити духовні та фізичні потреби. Бажан завжди був уважний до контексту, образного доповнення оригіналу. Особливо до тих пасажів, де так чи інакше прочитувалося авторське світосприймання, релігійні та філософські переконання, вгадувались світоглядні орієнтири. Тут не останню роль відігравала творча індивідуальність самого Бажана як поета, медитаційного спрямування. До того ж, майстра художніх деталей –
точних, виважених, карбованих фраз. Цією своєрідністю Бажана, поезія якого була здебільшого бронзово-ваговитою, об'єктивною, фабульною, насиченою міцним епічним первнем, позначені і його переклади. Небезпідставність такої оцінки спробуємо довести на аналізі тих пасажів Девитіані, де розповідається про родовід грузинських володарів. Глава з такою назвою «Злихоліття Грузії» є концептуальною для Гурмішвілі, бо він тут відстоює поширене ідеологічне кліше царської династії Багратіонів про їхній генеалогічний зв'язок з Ісусом Христом. Багратіоні стверджували, що вони походять від біблійського царя і пророка Давида, прародича чоловіка матері Христа Йосипа. На першому місці в цьому родоводі вони віншували Єсея, батька Давида. Тому і династію свою Багратіоні називали Єсея Давидовою. Гурмішвілі ретельно з великим благоговінням переповідає цю легенду, якого, на відміну від Бажана, пропустив російський перекладач Девитіані Заболоцький, певно вважаючи її надмірним прибільшенням. Розповім про родовід володарів, про їхніх прапращурів. Їх рід, неначе дерево, був посаджений, политий водою, на гілках його міцних рясніли плоди і листя. Дерево росло, щоб ми ховались під тінню його гілок. Саджанцем я вважаю того, хто зветься Єсеєм. Від нього пішов той, хто, наче дерево, дав плоди своїх висловлювань, пращею і благанням до Всевишнього переміг у двобої. Родовід грузинських володарів має з ним одне коріння, Бажан перекладає. Я про володарів грузинських, про їх родовід повім. Наш творець їх рід з коріння деревом зростив рясним, і плоди, і листя пишне дав йому гілкам міцним, посадив, щоб ми втішались плідним деревом одним. З погінця зростити древо Ісею Бог звелів. Зріс від нього і той, що людям дав плоди священних слів, що на герці Голіафа камінцем із пращі вбив. Виріс з галузю від нього і рід грузинських володарів. Гурмішвілівський образ генеалогічного древа Багратіонів в українському перекладі має чіткі контури оригіналу. В ньому витримані послідовність розповіді і логічний зв'язок між рядками з врахуванням біблійного відтінку лексики викристалізована основна думка. Грузинські царі мають божественне походження. В оригіналі зроблено лише натяк на Давида, відомий епізод з життя якого вміщено в одному рядку. Бажан резонно увів у свій текст Голіафа, тим самим одночасно вказавши на переможця. Однак в іншій главі, де розповідається про невірність карталінців і кахетінців до своїх володарів, Бажан несподівано припустився грубої помилки. Гурмішвілі пише, «Двох моїх владик вкупі я хочу назвати прізвища. Хоч коріння їхнє було віддалене, гілки їх переплилися. Один названий сином Давида, котрого розіп'яли на хресті, другий Вахтанг, п'ятий, що сидів царем Картлі». Бажан перекладає. «Двох моїх владик я хочу тут по імені назвати. Хоч і різне в них коріння, та гілок їх не розняти.
звався один дитям Давида, на хресті був розіп'ятий, другий був царем грузинським, звався всім Вахтанг він п'ятий. У двох владиках автор вбачає, як випливає з тексту і першотвору, і перекладу, владику небесного Христа і владику земного царя Вахтанга. Вони ж, за відомою версією, походили з одного коріння. У віддаленості Гурамішвілі мав на увазі той 17-віковий проміжок часу, що лежав між Ісусом і Вахтангом. Помилка Бажана полягає в тому, що стверджує протилежну цьому думку, хоч і різне в них коріння. Таким чином перекладач вступає в протиріччя з власним вже перекладом, в якому кількома главами раніше доводив, що від Давида і Ісея виріс галузю і рід грузинських володарів, тобто у них одне коріння. Помилка Бажана суттєва, бо у родових відносинах Вахтанга з Ісусом Христом Гурамішвілі вбачає глибокий контекст. Згідно з офіційною ідеологією грузинської монархії, країну охороняють два владики – небесний і земний. Останній володіє військом, на яке поширюється влада і небесного владики. Якщо зраджують йому, земний владика неодмінно зазнає поразки. Ця думка відтворена Бажаном чудово. Військо стало зле служити, люд од нього відступився. Хоч в словах являли шану, та в серцях обман таївся. Божу заповідь забувши, сатані їх дух скорився. Те, що сіяли і пожали, час із ними розплатився. Забути Божу заповідь значить протистояти його волі. А це гріх, за який очікує розплата. За гріхи ці їх спіткала кара Господа грізна. Це ще один доказ екзегетичності Девитіані, як спроба трактування Біблії на прикладі грузинської дійсності. Гурамішвілі, переконаний християнин, щиро вважає, що основою для всього є той перший, що не має початку. Отець, вседержитель неба і світу володар, недосяжний, безмірний, невимовний, блискучий, сяючий, Бог, котрий Авеля жертву прийняв ласкаво. У даному випадку поет користується загальноприйнятими у християнській літературі епітетами, про які ми вже вели мову. Бажан, вибираючи з них найсуттєвіші, найхарактерніші, що визначають Бога, вибудовує текст власного перекладу. Є основою для всього Бог Отець, Небесний Цар, передвічний Вседержитель, неба і землі Владар, невисловлюваний словом, незбагненний Добродар, Бог, який прийняв ласкаво Авеля жертовний дар. Давитяні, як цілісну збірку, пронизує християнська концепція стосунків між Богом і людиною, Богом і Всесвітом. За спостереженням Чікувані, Бог – доля, смерть для Гурамішвілі на якісь там вічні містичні явища. Вони ніби приземлені поетом, зображені як реальні співрозмовники, з якими поет інколи фамільярний, а інколи навіть грубий. Ось як Гурамішвілі пише про Бога. «Отче наш, шатер чудесний, в картлі ти воздвиг над нами. Жил я в ньому, і вдруг оттуда вигнав ти мене пінками». Бог, який виганяє людину пинками з намету, чи це містичний образ?
Я зумисне процитував уривок з Давитіані в перекладі Заболоцького, бо в ньому вжите гормішвілівське слово «пінок». Бажан переклав делікатніше. «Живі я там, але звідти виштовхав мене ти враз. В оригіналі я був всередині, ти мене виштовхав кудись, стосунувши роздратовано». Гормішвілі в скарзі на минучий світ чи в розмові людини зі смертю ще з більшою відвертістю висловлює своє невдоволення долею, якою зрештою також править Всевишній. «Ти не вір у світ минучий, світ лжи і суєти, у руках його не вдержиш, хоч і позури впусти. Якщо дасть він нині щастя, завтра мук зазнаєш ти. Тож зречися краще плоті, щоб душевних цнот сягти. Не довіряйся, тлінний світ винний і невірний. Не втримаєш в руці, як не впивайся позурами. Якщо сьогодні дасть радість, завтра не врятуєшся без біди». Світ цей в Русі ненастаннім, він хвилюється, як море. На основі ткані світом в'яже час свої узори. Цей кістяк в руці з косою, що він тне, кого він боре? Світ цей, як не висяває, все ж є темний нам на горе. Хитається цей світ, хвилюється, як море в бурі. За ним женеться час, в'яже те, що він, світ, тче. Той худий чоловік, що махає косою, що він косить, що він тне. Тому я нехтую цим світом, що все, що сяє, є тлінню. Ці сповнені печалі і зневіри в земне буття рядки, озвучені Бажаном так старанно, з тонким проникненням у глибини авторських переживань, мають не менш печальне, позначене почуттям безвиході продовження. В очікуванні близької кончини автор піклується не стільки про себе, скільки про свою сирітку, своє дитинча Давитіані. «Як мені спочити, де знайти солодке життя? Я підійшов до межі смерті, з горла димом виходить душа. Кажуть мені, не будь, вахав баба, піднімися в болі. Якщо мене туди поведуть, хто виростить цю сирітку?» Цитована строфа грузинськими літературознавцями трактувалася по-різному. В основному вважали, що Ахалдаба – це якась українська новоселиця. Дослівний переклад звучить саме так. Де нібито перебував поет. А «болі» читали як «боло» – кінець, останній прихисток, тобто небесний світ. У грузинському алфавіті немає великих літер. Тому визначити, чи це географічні назви, неможливо. Насправді, як показує аналіз тексту Гурмішвілі, поет конкретних образів і художніх деталей мав на увазі реально існуючі села Ахалдаба і Болі в ущелині річки Ксані, які він добре знав з дитинства. Коли врахувати, що перше село розкинулося на рівнині, а другий тулиться до гір, то рядок набуває символічного змісту і читається як відхід душі до неба. У попередньому рядку якраз і мовиться про душу, що відходить з горла як дим. Бажан у своєму перекладі назву Ахалдаба розтлумачив як селище нове, а Болі осмислив по-своєму. «Де знайду я відпочинок? Де постигну щастя ждане, вже надходить днина смерті, і душа із горла кляне,
селище нове покине, світлий край від ради пряне. Але хто тоді без мене цю сирітку тут догляне? Заболоцький втратив сугестивні строфи, що полягала в асоціативному сполученні додаткових смислових та інтонаційних відтінків. Хоча з такого поета, як Гормішвілі, навіть при великому бажанні важко зробити цілковитого атеїста, перекладач, по можливості, таки уникає згадки про Бога. Наприклад, назва глави «Втеча з полону до Росії» в оригіналі звучить так: «Боже, допомога Давидові, втеча з полону в Росії». У цій же главі пропущено три строфи, в яких автор палко дякує Богові за порятунок і радить: «Плоть погрішила, спитай у плоті, не вимагай боргів від душі». Гормішвілі переконаний, що винна плоть, душа ні в чим не винна. Душа – добре вино, плоть – бридкий посуд. Плоть п'яна від розкошів життя. Душа ж від страху бути страченою на тім світі зовсім зникла. Зробивши безпідставний пропуск, Бажан у строгій відповідності з першотвором перекладає: «Винороб повинен добре мити посуд для вина, щоб усякий намул змити, вичистити глек до дна. Якщо після цього гірше стане рідина смачна, винороб мене зараду хай як схоче проклина. Боже, піснею зробити плач і зойки стогін мій, і обмий мене, неначе посуд для вина брудний. З мого розуму і серця всяку погань дбало змий, і прости слова гріховні щедрій милості своїй». За наявності пропущених строф читачеві було б зрозуміліше, чому автор порівнює себе з брудним посудом. Адже тут пояснюється те, про що йдеться вище. Душа – вино, плоть – посуд. Якщо причину зазначеного пропуску важко пояснити, то пропуск порівняння, про яке піде мова нижче, пояснити можна. Маю на увазі те місце в Давитіані, де Гурамішвілі розповідає про Тамаз-хана, який, випереджаючи російські та грузинські війська, напав на Шимаху і Дагестан. Тамаз-хан почув про військове приготування росіян та грузинів, здивувався, почав кусати собі лікті. Війська з Сухава він зробив, як Ісу, військо Амалика, спочатку розгромив Шимаху, знищив країну лезгинів, змусив почути османів, турків, грюк гянджинських брам. Отже, іранський шах збирався заволодіти прикаспійськими територіями, на які претендувала Росія, і водночас витіснити звідти турків. Той, кого Гурамішвілі називає Сухавом, уславлений лезгінський абрек Сурхай-хан. Амалеки – біблійний народ, який переміг цар Ізраїлю Саул. Так коментував це слово Іорданішвілі у словнику до видання Давитіані 1931 року. Правильний сам по собі коментар, одначе,
не тлумачив порівняння автора, адже йдеться не про Саула, а про Ісуса. Невже Гурамішвілі, чудовий знавець Біблії, помилився? Виявляється, що ні. Як з'ясував академік Ціашвілі, поет згадав той епізод з Біблії, де розповідається про розбійницькі напади амалеків на ізраїльтян, які на чолі з Мойсеєм тікали від фараонового рабства. За дорученням Мойсея, Ісус, син Наве, зібрав найхоробріших вояків і вщент розбив нападників. У той час, коли Бажан працював над перекладом Давітіані, не існувало такого тлумачення зазначеного рядка. У подальших виданнях його навіть не коментували, напевно, вважаючи недоречним. Відсутність у бажанівському перекладі згадки про Ісуса і амалеків скоріше слід пояснювати саме цією обставиною. В українському тексті читаємо: «Тамас хан, про це дізнавшись, аж вкусив свій палець сам і збиратись до Шемахи наказав своїм військам, знищивши у пень Шемаху, лезгів нищив тут і там, чули й турки грюк розбитих у Гянджі залізних брам». Оскільки перекладач не збагнув, чому сусідять у даному конкретному випадку біблійні герої, віддалені у часовому просторі, він не згадав і цілком реального Сухава, Сурхай-хана. У результаті вийшов досить безбарний рядок: знищивши у пень Шемаху, лезгів нищив тут і там. Зв'язок і образного світу, і світогляду Гурамішвілі з Біблією незаперечний. Однак це не означає, що він користувався лише цим великим джерелом. У Давитіані ми подивуємо посилання і на давньогрецьких філософів. У главі «Для придбання добра» поет пише: «Філософ Епікур сповіщає, учить нас: хто природу наслідує, той ніколи не збідніє. Якщо людина піддається пристрасті, ніколи не збагатіє. Діставши невелике майно, поженеться за великим». Ця строфа підтверджує думку Кекелідзе, котрий зазначає, що одним з головних елементів освіти Гурамішвілі – філософія, з якою він знайомився в грузинських та російських працях. Автор Давітіані справді міг почерпнути мудрість для роздумів у Епікура, якого мовиться буквально таке: «Той, хто наслідує природу, а не живе марними поглядами, скрізь задоволений тим, що має. Бо для того, хто задоволений природою, будь-яке майно – багатство, а для того, хто в полоні безмежних вагань, і найбільше багатство – не багатство, а злидні». У Бажана вийшло щось середнє між Епікуром і Гурамішвілі. Епікур таке нам каже у вченні своєї школи: «Дух нам даний от природи, не зубожий ніколи. Якщо дбатимеш, щоб духу пристрасті не побороли, горе тим, кому жадоба ненастанно душу коле». Перекладач зосередився на протиставленні духу, даного від природи, пристрастям, що треба приборкати. Логіка оригіналу не порушена, але думці бракує його конкретики, афористичної стислості. У Гурамішвілі, крім першого рядка, всі афоризми. Таким чином, переклад поступився першотвору, хоч і зберіг концептуальну схожість з ним. Цю відносну невдачу Бажан перекрив точним відтворенням філософських роздумів автора в іншому місці, зокрема в розмові і сварці людини зі світом, де Гурамішвілі викладає свої
антропогенезні погляди. Тут він відходить від Біблії, за якою Бог створив людину з глини та власного подиху. Поет поділяє постулат античної філософії, яка встоює згадувану у витязі в тигровій шкурі, теорію чотирьох елементів. Гормішвілі знає, що духи, які криються в тілах, називаються вітрами, а поза тілами – повітрям. У розпалі суперечки світ звертається до людини. «Ти ж є зліплений, не стало з вітру і вод, землі й вогню. Ти, земле і вода, вітри і вогню, скажи, чим краще за мене?» Людина ніби нічого не розуміє і благає світ роз'яснити, про що йдеться. «Ти згадав чомусь в розмові пломінь, вітер, землю і воду. Я не знаю, що це значить, розкажи нам на догоду. Твій докір про вогонь, вітер, землю і воду? Про що він, будь милостивий, розтлумач?» Світ пояснює. З чотирьох речей людину сотворила воля Бога. З вод, вогню, землі і вітру. Потім дух, вдмухнувши в нього. Бог, народжуючи людину, створив її з чотирьох речей – землі, води, вогню і вітру, і вдмухнув у неї дух. Бажанові щоразу вдається зберегти цей світоглядний момент у своєму перекладі. Земля, вода, вітер, вогонь – складові людські плоті, як вважає Гормішвілі, неодмінно повторюються і в українському тексті. Говорячи про Гормішвілі, про багатство його поезії, про його новаторське значення для історії літератури, думаєш про складну простоту його творчості, писав Бажан. Він міг так думати, бо на собі відчув усю складність цієї складної простоти. Простота полягала у тому, що художня мова Гурамішвілі цілком позбавлена блискучих елементів, а складність визначали різноманітні розміри, ритми, інтонації, віртуозні рими, алітерації, евфонічні ефекти і, звичайно, теологічні, дидактичні, філософські роздуми. Складну простоту поезії Гурамішвілі Бажан міг відчути при перекладі поеми «Весела весна» пастух Кацвія, яка у творчому доробку Гурамішвілі посідає особливе місце. Цей перший у грузинській літературі буколічний твір, оригінальний як за формою, так і за ідейним задумом і виразністю художніх засобів. В основу твору покладено життя грузинського села, де за порукою морального здоров'я людей вважають подружню вірність. Навколо цієї теми розгортає автор свій сюжет. Йдеться про кохання молодої дівчини і пастуха, котрий намагається заволодіти нею ще до шлюбу. При спробі зваби їх застає дроворуб, приятель юнакового батька. Щоб одвести закоханих від гріха, він лає обох, лупцює пастушка, а потім сам сприяє їхньому шлюбу, заздалегідь домовившись із священником і накривши щедрий стіл під виглядом поминання предків. Образно і дохідливо передає Бажан роздуми Гурамішвілі про дівочу цнотливість і доброчесність, а також його життєві спостереження. «О, дівчина цнотлива і доброчесна! Це самоцвіт, перлина пречудесна, а жінка, що зблудила, каміння сіра брила над мужовим гробком». Дівчина, що поводить себе цнотливо, то перлина, камінь коштовний, а жінка блудлива, кам'яна брила бліда над гробок чоловікові.
для дівчини, що має шлюб узяти, цнотливість краще за коштовні шати. А зганьблені дівчата і в злототканних шатах ганьби не притаять. Дівчині на виданні цнотливість дорожча за коштовний одяг, а зганьблених дівчат навіть злототканне вбрання не прикриє, ні. Життя твоє від серця є залежне, тож не очам, а серцю дай належне, що оку на догоду, а серцеві на шкоду, цурайся ти того. Оскільки від серця залежить і життя, і смерть, краще виконувати бажання серця, а не очей. Не піддавайся хоч і очей, на шкоду серцю. Серце краще від очей. Людина, котра розпачу не кине, назустріч смерті, наче вітер лине, вона в безнадії марніє й хворіє. Якщо покласти до багаття сіна, чи може статись, що бодай жарина, чи іскорка єдина не підпалила сіна? Сказали, спалить геть. Промовив Піп, оце ви зрозуміли, а вберегти чесноти не зуміли. Ви не змогли подбати, щоб вчасно роз'єднати дівчат і юнаків. Якщо в багатті лежатиме сіно, чи може бути, щоб не хопила те сіно хоча б одна іскринка? Сказали, що її врятує? Піп відповів, якщо ви знаєте, чому не зберігаєте міцність звичаю, чому не подбаєте і не роз'єднаєте дівчат і хлопців, з притаманною для Гурмішвілі лукавинкою відтворив Бажан сцену, коли закоханих, що злилися у любовних обіймах, злякала Сойка, в перекладі Дріст. Погнавши вівці далі від узлісся, коханці зразу палко обнялися, в усій траві сховались і тільки зготувались, аж тут як крикне Дріст. Так Дріст злякав коханці й коханку, що в них бажання зникло до останку. Тремтливі смутнолиці, звелись вони з травиці і нумо утікать. Небайку майстерність виявив Бажан при відтворенні еротичної сцени, яку могло зіпсувати одне скабрезне слово, одна груба і неделікатна фраза. Алегорична оповідь пастуха про власне зачаття батьками перекладач передав з великим почуттям такту. За допомогою точних дієслів і влучних фраз він створює інтимну гіперболу, адекватну за внутрішнім ритмом, настроєм, художнім баченням. Жених відразу кинувся до фортеці. Стинулася вона у небезпеці. Незгодний справу дляти, він пострілом з гармати фортечний мур звалив. Пильнувши раз із силою такою, рішив удруге зарядити зброю. Приціл добравши влучно, він переможно й гучно стрельнув з гармати знов. Ущух вогонь. Томився витязь бравий і задрімав знеможений млявий. Клянусь, він знавісніло, вогнем обпік все тіло у коханій своїй.
тоді вона й завагітніла мною, і матір'ю зробилась молодою. Став батько добирати ім'я для первенчати, і Кацвія назвав. Наречений пішов на штурм фортеці, вдаривши в бубон, похитнув її, пальнув він з гуркотом і своєї гармати пробив браму. Як тільки вистрілив з гармати, він не став довго чекати, знов її зарядив і, навівши приціл, вистрілив удруге. Ущух вогонь, натомлений без краю, він став млявий, затріщала голова, клянусь, обпік їй тіло, і тієї ж миті вона зачала. Та дівчина завагітніла мною, і як надійшов час пологів, я народився. Нарекли мене іменням Кацвія. Прискіпливий погляд, звичайно, помітить певні зовнішні розбіжності між авторським текстом і перекладом. Та це розбіжності саме зовнішні. Виплекані бажаном такі фрази, як «стинулася вона у небезпеці», «фортечний мур звалив», «втомився витязь бравий», і з точки зору лексики, і з точки зору образності є природними для того алегорично-іронічного пасажу, який так дотепно змалював Гормішвілі. Бажан формально використав тут досвід відтворення батальних сцен і витязя в тигровій шкурі. Так само, як, скажімо, в інших місцях, досвід у передачі афоризмів, які в українському перекладі зберігають ясність і лаконічність першотвору, охоплюють увесь спектр його вражальних засобів, доносять до читача роздуми автора про користь знань, про мінливість долі, про необхідність збереження цнотливості людської душі. У Гормішвілі пристрасть темінь покаже світлом, осліпить того, хто ясно бачить. Пристрасть перетворить бойгуза у звитяжця, змусить взятися за важку справу. Пристрасть так притягне чужі знання, неначе стіна горох. Пристрасть приведе слухняного до ганьби, до гріха. У Божана пристрасть робить темне світлим, зрячий через неї сліпне, бо його стає відважним, дух завзяття в ньому кріпне. Пристрасть так сприйме науку, як горох до стінки липне, і веде вона шаленців на ганьбу, на діло хибне. Що така висока точність не виняток, а віддзеркалення загального рівня перекладу, свідчить довільне звертання до інших строф збірки. Розум, наче хліб насушний, нагодує всіх доволі, а знання і вправна вмілість, як до страви грудка солі. Долю славлять всі, не славлю тільки я по власній волі. Доля дасть, розум тратить, от і вся користь от долі. Розум неначе хліб корисний для тих, що їдять, знання і вміле діяння сіль для страви. Славлять долю, а я не знаю, за що її хвалити. Доля збере, розум розкидає, яка ж мені з цього користь? Хоч гірке учби коріння та плоди її смашні. Коріння навчання гірке стане солодким на верхів'ї плід. Неосвіченій людині світ є явою лихою. Якщо в людини немає знань, замордує її тлінний світ. Мудреця негідні вчинки можуть люд ввести в оману. Наслідуючи негідні вчинки мудреця, може зіпсуватися народ.
змінний світ то тьмою дише, то проміння шле очисне, то повіє тихим вітром, то грозою раптом блисне. Змінює стократним горем кожну радість він навмисне, нетривким і плинним робить все і добре, і зловісне. Світить і тьмяніє тлінний світ, змінюється, крутиться, та вітерцем повіє, то грозою понищить усе. Кожну радість обертає він на гори. Надійде час і поквитається, будеш ти добрим чи злим. Світ, вручивши нам два дари, не дає одним втішатись. Мусимо то журно плакать, то співати і сміятись. Хто з нас в радощах незмінних зміг до старості дождатись? Люди, зліплені з праху, мусять прах знову повертатись. Два дари вручає людині світ, одного йому видається мало, то змусить плакати, то радіти чи співати. Щоб біди не знати, так нікому не дозволить зістаритись. Людина, мов посуд із глини, знову перетворюється в глину. Треба підкреслити й те, що Бажан ніколи не уникав відтворення і зовнішніх оздоб вірша, алітерації, рим тощо. Наприклад, вірш «Давидова скарга на швидкоплинний світ», написаний з суцільним використанням внутрішніх рим. «Гулі гондеба, віцько годеба, боргна бодеба, рац магондеба, сулім шордеба, хорці шмордеба, рат мшва дедаман, шавма бедаман». У трьох рядках шість разів використана одна й та сама рима – на деба. Останній рядок має свою внутрішню риму – на деман, що стоїть окремо і не римується з попередніми. У перекладі Бажан змінив схему римування. Він пішов шляхом паралелізму, розділивши рими між рядками порівну. У нього перший і другий рядок мають одну риму, третій і четвертий – іншу. Зрештою, він використав вісім рим, щоправда, дещо спростивши собі завдання. Якщо в оригіналі шість і дві однакові рими, то в перекладі дві по чотири однакові. «Серці люті болі, плачу мимоволі, скаржусь цій юдолі, я на примху долі, з духом я просився, з плоттю розлучився, нащо був родився, на цей світ з'явився». У повчанні, як треба бути обережним і готовим до дальшої путі, Давид Горанишвілі влаштовує фейерверк рим. «Саваргонія мгонія, Есідква гасагонія, бацав котіса мокметта, варді датисон рагонія, тус неулебас утпходе чаме свій шесаргонія, тавс гауптріхлі ар укок сакмені урігонія, далівеса бразно цмалі Дагваре Сашмагонія». Скажемо, що далі йде ще п'ять рядків на ту ж саму риму «Гонія», і Бажен бере участь у змаганні. «Я гадаю, в добрій раді є добро усій громаді, щоб росли рясні троянди і фіалки в пишнім саді. Люди, що хворіть не хочуть, лиш поживне їсти раді, бережуть себе, бо знають, що й може стати на ваді. Уживай цілющих ліків, не шукай потіхи в яді».
і пильнуй, щоб не піддатись лживих ідолів принаді. Вір лише тому, хто щедро нам дає дари багаті. Все, що ти благаєш, має він в небесному осаді. Довга путь лежить, тримай же добрий лад в своїй обладі. Слухайся повчань Давида, що вороже зваді й зраді. У першому рядку оригіналу три рими підряд, дві з них внутрішні – Саваргонія, Мгонія. У перекладі всього лише дві – раді, громаді. Та одразу ж у наступному рядку ця втрата компенсована. Бажан знову вдається до внутрішньої рими троянди і таким чином відновлює музичну рівновагу. Він діє за принципом перекладацької компенсації, упустив щось, не дотягнув, спробує надолужити прогаяне в іншому місці. Бажан спробував підкреслити і омонімічність рим Давитіані. Божа мати вчить нас вірити в того, хто послав нам манну, хто колиску колисати змусив діву неторканну, хто за діда й бабусю визнав Іоакима й Ганну, хто за гріх ваш склав на мене всю спокуту ненастанну. В оригіналі чотири рази в різних значеннях, як рима, повторюється слово «манана». Перше його значення – «манна», друге – «колисати», третє – «хто Анну», четверте – «спокутувати». Бажан домігся точних римованих закінчень на «Анну». Разом з тим у тексті використав усі чотири значення слова «манана». Давитіані давав Бажанові широку можливість виявити свій версифікаторський хист. Одностайно підкреслюють метричні новації, строфічне розмаїття, комбінації римування щодо поезії Гурмішвілі. На новаторську сутність творчості свого великого попередника вперше звернув увагу Церетелі, котрий писав: «Протягом багатьох століть грузинські поети так сліпо захоплювалися Руставелі, так сильно підкорялися йому, що й не уявляли, чи можна віршувати інакше, ніж 16-складовим і 4-рядковим шаїрі». Першим письменником, котрий врятувався від цього рабства і вирішив йти іншим шляхом, був Давид Гурмішвілі. Спочатку і він довго наслідував Руставелі, але нарешті здогадався, що плентається у нього в хвості, і вирішив Руставелі море мудрості з ним іншим не рівнятися. Поклав звернути і почав писати такі поезії, як «Пастух Кацвія» та інші. Та й сам Гурмішвілі у вірші «Спомин душі того, хто звіршував цю книжку», признається: «Для думок своїх я пильно слів струнких шукаю. Лиш слова, що вірш складають, за струнки вважаю. Та про звичний розмір віршів дбати не зволів я. В риторів пустих не буду вчитись краснослів'я». Зрозуміло, що в риторах пустих він бачав не свого кумира, а тих його епігонів, що захаращували грузинський вірш троянд над солов'їними мотивами Сходу.
Незважаючи на справедливу заяву Гурмішвілі, треба зауважити, що він традиційно тематику, насамперед патріотично-дидактичну, розробляв за традиційною формою руставелівського шаїрі. Що, до речі, гімнографічного, філософського та інтимного змісту, то для них поет шукав і знаходив нові форми, застосовував фольклорну ритмо-мелодику, надавав їм незвичної інтонаційної тональності. Структурну модель власного вірша Гурмішвілі створював у єдності метру, строфіки і рим. Наслідуючи лад народних пісень, Гурмішвілі відійшов від книжкової традиції і дуже спростив стиль, влив у поезію цілком новий народно-мовний струмінь. Водночас він пішов шляхом новаторства в галузі віршування. Його ліричні вірші побудовані в основному на нових, уперше ним самим ужитих розмірах, що згодом здобули право громадянства в грузинській літературі під назвою Горамулі, Горамішилівський. Додам від себе, що особливою новизною для грузинської поезії було утвердження в ній Гурмішвілі гетерометричних різноскладових розмірів. Наприклад, строфа «З веселої весни» містить один п'ятискладовий, два десятискладові, два шестискладові рядки. «Ерткале Русулі весела весна» – 10. Чим твіс сахмілат чама еквесна – 10, і мід чемігулі – 6, ікмна дедагулі – 6, медебісалі – 5. Український переклад, в якому кожен рядок збільшений на один склад, вдала імітація метричної своєрідності оригіналу. У дні твоєї весела руська весна, 11. Я стрів красуню квітчину чудесно, 11. Всміхнулась діва мила, 7. І серцем запалила, 7. Я спалахнув огнем, 6. Восьми складовими рядками переклав Бажан вірші «Мішанина». По-російськи «Полно-полне не прильщайся», який в оригіналі має 8 та 9 рядків. «Кмара-кмара нугас содав» – 8. «Сулса гебіс міхвдес швеба» – 8. «Ац даст кнарді нуш потав боргав» 9. Ногавс мірінт зінзлат пшвеба 8. У перекладі, на жаль, зникла гетерометричність. Годі-годі кинь грішити 8. Поверни душі відраду 8. Спокій серця збережити 8. Не чманій от злого чаду 8. Натомість точно відтворив Бажан метричний малюнок вірша на мотив пісні «Чувствую я скорбі люти всякої минути». Мовила мені кохана слово, що пече серце, чи я маю бути твоєю, коли вигляд в тебе поганий? Я троянда гідна солов'я, чому віддаватися гаві? Тож вона знехтувала мною, одружився на ній інший, горнолиций. З восьмискладовим високим шаїрі тут чергується високий шестискладовий, а третій та четвертий рядки виконані восьмискладовим низьким шаїрі. Змовила кохана слово,
що вбива раптово. Ні, то я не буду зроду, бо поганий ти на вроду. Солов'я троянда чує, гавою ж дідує, тож вона мене прогнала і до шлюбу з іншим стала. Вдалося така точність, мабуть, не одразу. Спочатку треба було знайти ті пісні, на які вказував Гурамішвілі. Примітка. Як уже зазначалося, Гурамішвілі вніс у грузинську поезію потужний фольклорний струмінь. Він засвоїв не лише ритм і метрику народних віршів, пісень, а й їхній лексичний матеріал і виражальні засоби. Але якщо грузинські фольклорні прототипи гурамішвілівських віршів, ці вірші бажаном, на жаль, не перекладені, можна відшукати то українські і російські прототипи, незважаючи на прискіпливі пошуки, Косарик, Бажан, Луценко, Чіковані, Гогоберідзе, віднайти не вдається. Вірніше, знаходять окремі твори, далекі вдгомін, мелодії яких чується в поезіях Гурамішвілі. Має рацію цей Швілі, котрий висловлює гіпотезу про те, що грузинський поет україно-російські фольклорні мотиви скоріше засвоював не через книжки, а через живе використання текстів, вловлюючи на слух їхню пісенну ритміку. Як справедливо вказує професор Луценко, пісні Гурамішвілі близькі, але не тотожні з ритмікою українських фольклорних джерел. Гурамішвілі не копіював український текст, а лише відштовхувався від його ритмомелодики, яка у поєднанні з грузинськими національними традиціями фольклору народжувала унікальне явище – пісень. Російську пісню «Чувствую я скорбі люти» не знаю, але знаю пісню Сумарокова, близьку за змістом, навіть тим же римуванням, та з іншою строфою. Щетно я скриваю серце скорбі люти, щетно я спокойною кажусь, не могу спокойно быть я ні минути, не могу, как много я не ччусь. Пісня ця «Романс» була досить популярна в 18-му і на початку 19-го століття. Можливо, чув її Давид у виконанні своєї дружини або дворяночки-сусідки, та строфи Сумароковської не зберіг, і його пісню не можна співати на один мотив із Сумароковською. Усе ж гадаю, що при перекладі Давидових пісень на російські та українські мотиви можна цілком упевнено користуватися розмірами російських книжкових віршів XVIII століття і розмірами українських пісень, де, щоправда, силабічний коломийковий розмір виразніший, ніж силабіка у тодішніх російських піснях-романсах. Не кажу я про інші жанри – поем, од і тому подібне. Це просторий літературознавчий роздум з листа Бажана до Заболоцького, котрий тільки-но зібрався перекладати Давитіані. Зайвий раз доводиться зазначати, що український поет, не володіючи грузинською мовою, виявив неабиякий інтерес до щонайменших деталей першотвору, його мовної фактури, композиції, ритму мелодіки, не кажучи вже про кожен нюанс образу чи історичні реалії. Він завзято вчитувався у непрості, часто густо вельми складні рядки підрядника, дослухався до тлумачень фахівців-консультантів, зіставляв їхні спостереження із власними і таким чином осягав сутність Давидової книжки. У тому ж листі до Заболоцького читаємо: «Я знайшов українську пісню «Полетіла зозуленька»,
і її розміром переклав Давидову пісню на цей мотив. Слухаємося в прообраз грузинського вірша. Полетіла зозуленька та через дубину. Переклад повністю лягає на цю ритміку. Склав я пісню, як троянда зло собі вчинила. Розлюбила соловейка, гаву полюбила. Соловей, про це дізнавшись, полетів з долини, сів, покинувши троянду, на кущі шипшини. І ще один важливий роздум Бажана зі згадуваного листа. Щодо зубівки не збагну. Давид пише, що вірш цей, мовляв, на мотив «Казак душа правдіве». Є строфа в жартівливій українській пісні, що розпочинається з таких слів. Але за своїм характером пісня ніяк не може згодитись з віршем Давида. Як співалася тоді ця пісня, я, правда, не знаю. Може, строфа ця дійшла до нас в пародійній формі? Теж не знаю. Думав-думав і переклав зубівку семистопним хореєм. У нас є чудова можливість порівняти переклади двох майстрів – Тичини і Бажана. Тичина, хоча дослідники не дуже це акцентують, був надзвичайно плодовитим перекладачем. В його академічному зібранні творів три томи з 12 віддані перекладам. У розділі з грузинської і знаходимо зубівку. Не я першим помітив, що Тичина переважно перекладав під себе, виказуючи одразу свій стиль. У цьому розумінні переклад зубівки не є винятком. Горамішвілі. Вертаючи із зубівки, побачив одну жінку, вельми вродливу, прекрасну, прикипів до неї очима, чорнобрива, білолиця, мала чорну родимку. Її краса знищила мене, потрощила мені кістки. Тичина. Як із зубівки йшов я, дівчину зустрів я. Ой, яка ж вона хороша, не знайду й слів я. Сама біла, темні очі, строге чорнобрів'я. Тільки глянув, то й зав'янув. Моє ж безголів'я. Точно вловивши ритм і розмір, що Бажан, власне, повторив, перекладач одразу бере народно-пісенну інтонацію. Оці «Ой, яка ж вона хороша» чи «Моє ж безголів'я» не залишають сумніву, що вигукнув їх саме Тичина. Бажан перекладає інакше. «Я із зубівки вертавши...» В Гремішвілі вона заміжня. Помічає її чорну родимку, точніше, завершує строфу. Гремішвілі спитав: «Сонце, звідки йдеш? Куди прямуєш? Благаю показати твій шлях, твою стежку. Через тебе серце моє скам'яніло, стало як гостра скеля. Облий мене водою, погаси вогонь, мене спопиляє твоє полум'я». Тичина. «Я сказав їй: ясне сонце, ти куди спішишся? Та промов до мене слово, та хоч озовися. В моїм серці наче кінь чи гостре кісся,
за хвилину ось навіки я з тобою зрісся. Перекладач вірний собі, епітет до образу сонця ясне, звичайно, належить йому, бо підсилює образну фольклорну інтонацію. І повтор у другому рядку служить тій самій меті. Кінець строфи не має нічого спільного з грузинським текстом, хоча відтворює його настрій. Бажан, навпаки, більше прив'язаний до першотвору. Я спитав, куди, о сонце, йдеш ти з небосхила? Розкажи, куди мандруєш, зоре заясніла? Я тебе узрів, і серце стало, наче брила. Окропи мене водою, вирятуй з горнила. Тут і Бажан не зумів уникнути деяких втручань. Якщо звернення до небосхилу логічне, то заря заясніла після сонця, видається тавтологічною. Найхарактернішою рисою з погляду творчої співучасті перекладача при відтворенні змісту і форми оригіналу видається четверта строфа Зубівки в інтерпретації Тичини. Першотвір. Так сказала, отчепися, йди від мене хучій, не хочу тебе, не люблю, маю кого кохати, кращого за тебе на вигляд мужнього чоловіка. Почувши це, від горя в мене з носа потік оцет. Тичина. А вона і знов отстань, бо ти лихий чи п'яний. Єсть і в мене муж, як сокіл, любий мій, коханий. Муж у мене ясен красен, отступись, поганий. І від горя в мене в носі, мов, оцет на рани. Лихий чи п'яний, сокіл, ясен красен, досить відчутно українізують перекладений Тичиною текст. Однак поета можна зрозуміти і навіть виправдати. Слова ж належать українській жінці, і все це звучить природно з її вуст. Більше того, твір стає ближчим і сприйнятливішим для українського читача. Отже, нав'язування мовного колориту, небажаного в іншому випадку, в даному контексті не викликає заперечення. Цей приклад найхарактерніший для перекладу Тичини, бо принцип, обраний ним, тут реалізовано найкраще. Мова ж перекладу Бажана, на відміну від романтично піднесеної мови Тичини, більш літературно-академічна, сказати б, нейтральна. Перекладач не демонструє власну присутність, а намагається якнайповніше відтворити зміст грузинського тексту і робить це вдало. Знов сказала, йди від мене, зникни з небокраю. Не люблю тебе, бо палко іншого кохаю. Значно кращого від тебе чоловіка маю. Я, почувши це, ще тяжче зридав з одчаю. Мені особисто дещо тут видається манірним. Високим штилем позначений вираз «зникни з небокраю». Тим більше, що вже зустрічався небосхил, також відсутній у Гарамішвілі. Цікаво, що у першому випадку це каже ліричний герой, котрий звертається до незнайомки з пафосом, називаючи її сонцем, а в даному разі йдеться про вислів розлюченої жінки. Подальші її слова та дії ще суворіші. Мовила, щоб від тебе я більше не чула ні слова, взяла і вдарила мене дрюком по голові. Я похитнувся, упав, запаморочилась голова, вона пожаліла, стала наді мною, наче стовп світла. Тичина.
А вона таке і сплеще, іч який він скорий. Та мене лозою, дубом, став я наче хворий. Похитнувся й упав я, аж в очах узори. Потім жалилась, схилилась, як веселка вгорі. Ти чи не вірний своєму стилю? Героїня та герої розмовляють у нього підкреслено народною мовою. Герой трохи згущує фарби. Його били не просто дрюком, а лозою, дубом. Його вислови, аж в очах узори, як веселка вгорі, є безперечно виявом індивідуальності мови перекладача. Певну стриманість у цьому плані спостерігаємо у наступній строфі. Горомішвілі, коли отямився, нахилилась, взяла мою руку в руки, підняла і так сказала: «Чому ти божеволієш?» Я відповів: «Заради тебе я позбавився розуму, за те, що ти нехтуєш мною, палить моє серце вогонь». Тичина. А коли я очутився, усміхнулась стиха, підвела мене за руку, чи не з глузду з'їхав. Відповів я: «Через тебе, бо ти ж моя втіха, бо жере вогонь кохання, що від тебе диха». Перший рядок дещо віддалений від першотвору. Не йдеться там про тиху усмішку. Однак далі вірш тече природно, відбуваючи суть першотвору. У Бажана переклад, коли можна так висловитись, стабільніший, бо він не витримує обрану інтонацію, стильову спрямованість, лексичну нейтральність. Додала: «Про це й не згадуй, якщо прийдеш в гості». Це сказавши, стала дрюком бить мене від злості. Я хитнувся і на землю поточився в млості, а вона як промінь сяла в темній високості. Щоб отямився я, схилилась і взяла за руку, підвела і спитала: «Нащо ти вдаєш розпуку?» Відповів я: «Через тебе я терплю цю муку, серце в мене пламеніє, чуючи розлуку». Попри зовнішню екстравагантність, і цей переклад також небездоганний. Наприклад, видається недоречним вислів «якщо прийдеш в гості», адже після цього жінка приходить до агресивних дій. Передає смислову неточність і вираз «щоб отямився я, схилилась». За оригіналом герой отямився сам, а героїня над ним схилилась вже після цього. Далі події розгортаються у протилежному напрямку. Настає час примирення. Зубівська красуня, злякавшись, посміхається ліричному героєві і обіцяє можливу зустріч. Гурмішвілі. Обіцяла, сказала, ще прийду. Тепер я її чекаю. За нею я плачу. Сльозами зрошені у мене пазуха і поділ. Під час смерті в мене нема іншої рятівниці. Хай вона розкриє мені вхідні ворота до іншого світу. Тичина. «Стріну ще раз», – обіцяла, – «швидше б та година». Пазуху мою скропляє сльозою сльозина. Як прийде мені вмирати, це ж вона єдина, хай очинить туди двері, де тьма холодина. Бажан. «Я прийду», вона сказала, обіцяла строго. «І я жду її, і плачу, і побиваюсь в Бога. Смертну мить нема, крім неї, в мене більш нікого, хай вона розкриє браму світу неземного».
дослідники творчості Гурмішвілі, Кекелідзе, Циашвілі, Наракідзе, Мосія, вказують, що ця строфа є переломною не лише в сюжеті твору, а й в його змісті. Поет тут різко змінює тональність своєї оповіді, її інтимну спрямованість, і ми спостерігаємо, як сенсуальне земне кохання стає небесним. Згідно з вченням псевдо-Діонісія, кохання – це прагнення до краси і добра, тобто до Бога. Злитися з ним можливо лише у любовному екстазі, коли індивід, забувши про себе, повністю віддається улюбленій особі. Подібні кохання дається спочатку людині Богом, а потім воно повертається знову до неї. Цей обопільний інтимно-емоційний зв'язок між Богом і людиною є джерелом існування останньої. Гурмішвілі, втаємничений в аеропагітське вчення, дає вишуканий зразок досить поширеного в грузинській літературі пізнього середньовіччя божественного кохання, не втрачаючи водночас глибокої інтимності та емоційності. Про те, що поет має на увазі саме божественне кохання, ми довідуємося з третього та четвертого рядків цитованої строфи. І Тичина, і Бажан зафіксували той психологічний стан автора, коли він заявляє про свою самотність, і всі свої сподівання він покладає на кохану. Тичина це робить, використовуючи фольклорну народну фразеологію «Хай очинить туди двері, де тьма, холодина». Бажанівська фраза урочисто піднесена. «Хай вона розкриє браму світу неземного, у Тичини двері, у Бажана брама. За Тичиною там, куди ведуть ті двері, тьма холодина, за Бажаном там світ неземний». Заключні строфи вірша позначені градацією містично-алегоричного кохання. Гурмішвілі. «Прошу Бога не позбавити мене її любові, кого я краще знайду красою сповнену. Через мою любов били її з зав'язаними руками, бачу її обличчя мертве, окроплене кров'ю. Де ж тепер, моя кохано, прибуваєш ти? На світі краще за тебе я не мав нікого. Я у пеклі не бачу тебе, ти у небі. Благаю, змилуйся наді мною, візьми до себе. Я у пеклі не бачу тебе, ти у небі. Благаю, змилуйся наді мною, візьми до себе. Благаю, змилуйся наді мною, візьми до себе». Тичина. Ах, коли б її не втратить такої любові, хіба ж знайдеш, де у світі інші строгі брови, через мене ж її били, стільки було крові. Ось я бачу її мертву, без життя, без змови. Де ж ти ходиш, моя мила, горами, лісами, а чи стежкою пробігаєш стиглими вівсами? Десь пішла ти, певно, вище, попід небесами. Ой, візьми мене із пекла, дороги ті ж самі. Десь ішла ти над землею попід небесами. Я кричу, візьми з собою, дороги ж ті самі. Я кричу, візьми з собою, дороги ті ж самі. Перекладач не зраджує обрані інтонації.
гори, ліси, стиглі вівси, не згадувані в оригіналі, вносять у переклад буденно-життєві реалії. Ліричний герой не має твердого переконання в тому, що кохана перебуває в небі. За першим твором він у пеклі, тобто на землі, і благає взяти з собою. В перекладі пекло зовсім не згадується, а замість благання – крик. Тичина не врахував другий прихований пласт оригіналу і запропонував інтимний ліричний вірш, присвячений вродливій жінці. Інакше перекладає Бажан. Боже, дай мені зазнати з нею щасні миті. Вроди рівної до неї не знайду на світі. За любов цю в неї руки мотузком сповиті. Бачу мертвою кохану, груди кров'ю вкриті. Де пішла моя кохана? До якого краю? Втіхи кращої від тебе в світі цім не знаю. Ти не в пеклі, ти на небі, на висотах раю. Тож візьми мене із пекла, я тебе благаю. Ти не в пеклі, ти на небі, на висотах раю. Тож візьми мене із пекла, я тебе благаю. Тож візьми мене із пекла, я тебе благаю. У цих фінальних строфах перекладачі остаточно розійшлися у тлумаченні оригіналу. Бажан виявив більшу уважність і скрупульозність при відтворенні його лексики, синтаксису, інтонації, а в кінцевому результаті його прихованого містично-алегоричного змісту. Можна припустити, що Бажан, на відміну від Тичини, котрий набагато раніше за нього переклав Зубівку, довідався від грузинських консультантів про подвійне прочитання даного тексту і доклав зусиль, аби досягти подібного ефекту. Так чи інакше, переклад Бажана об'єктивно передає авторські прагнення шляхом важких випробувань наблизитись до божества. Ліричний герой, який не сумнівається, що вона на небі, на висотах раю, не кричить, а благає взяти його туди, до тих висот. Переклад був би точніший, якби Бажан вклав в уста героя благання в пропонованій редакції. «Я у пеклі, ти на небі, на висотах раю». А далі, як у тексті. В оригіналі підкреслено, що в пеклі знаходиться саме ліричний герой. Отже, таке протиставлення більше відповідало б логіці твору. Порівнюючи роботи Тичини і Бажана, не обов'язково бути фахівцем, щоб помітити основну різницю поміж ними. Це неприхована присутність у перекладі поетичного «я», першого перекладача, і позиція невтручання у справи автора другого. Якщо Тичина охоче вдається до народної лексики, наприклад, таке і сплеще, іч, який він скорий та інше, характерний для його власної поезії, то Бажан уникає вживання бажанізмів навіть тоді, коли він з об'єктивних причин змушений виявити творчу співучість і внести в текст дещо від себе. Отож, як і треба було очікувати, ми маємо дві різні українські Зубівки. Закономірний вияв перекладацьких принципів і творчих індивідуальностей двох майстрів слова. У першому превалюють еротично-романтичні прагнення автора, у другому ж – вміння стримувати ці прагнення, перетворювати їх у високе божественне кохання. Бажан, вивчаючи світоглядні основи творчості Гурумішвілі, помітив, що цей ортодоксальний християнин, стурбований тими суперечностями, які існують між небесним і земним світами.
У Давидовій скарзі на швидкоплинний світ Гурамішвілі звучить відлуння мотивів Зубівки. Найцікавіше, що Бажан тут підсвідомо, певне, опинився під впливом свого старшого колеги Тичини, що найдужче проявилося в перекладі Зубівки. Бажан частково використав тичинівські рими, лексику. Так у Тичини слів'я безголів'я, у Бажана безголів'я злослів'я. От коли змужнів я, сталось безголів'я. Жінку полюбив я і зазнав злослів'я. Мучуся за чаю, бо не знав звичаю. За любов без краю кару я приймаю. Коли я змужнів, тоді й помилився. Стрів красиву жінку і став міжнуром. Я впав у відчай, бо порушив звичай. За отриману насолоду приймаю страждання. Неузгодженість любові до земного життя зі встановленим релігією способом життя духовного, на думку Гурамішвілі, є джерелом особистої трагедії кожної людини. У Давидовій скарзі на швидкоплинний світ він звертається до персоніфікованого тлінного світу. Якщо я вам звешся, чом же сном здаєшся? Чи ти ситий дмешся, чи голодний гнешся? Якщо є життя ти, що нам смертю звати? Ті чи інші шати мусиш ти убрати? Якщо ти ява, що таке сон? Якщо ти ситість, що таке голод? Якщо ти життя, що таке смерть? Будь одним із них, Бога ради. У бажанівському перекладі, як і в оригіналі, яскраво вимальовується здивування поета. Попри християнську доктрину про світову гармонію і вічність добра, існує і зло, не менш всесильне і таке ж вічне. Якщо життя є добро, навіщо тоді смерть? Якщо ситість є добро, то навіщо голод? Якщо Бог сотворив людину, навіщо Він посилає її страждання? Бажан пройнявся критичним настроєм Гурамішвілі, його протестом і обуренням проти смерті, яка переслідує людину на кожному кроці. «Бог мене царем наставив, дав мені подобу Божу, а тобі звелів служити за мого раба і сторожу. Ти ж мені не догоджаєш, виявляєш хіть ворожу. Як той пес гарчиш на мене скрізь, де тільки я проходжу». Людина сказала: «Бог мене народив подібним до себе царем. Тебе дав мені рабою, служкою і сторожею, а ти стала мені ворогом, не щадиш мене, проливаючи кров мою, куди не ступлю таємно, гавкаєш на мене, наче пес». Розмова і сварка людини зі світом. Український переклад «Давітіані» пронизує сум через швидкоплинність життя і неминучість смерті. Водночас у ньому б'є сильний струмінь іронії і сарказму. «Смерте, всі байки про мене, як гидку верзню, читаєш. Ти кістяк, мертвяк бездушний, лиш косу добрячу маєш. Хто тебе глядить і миє? Ти ж бо трупи пожираєш. Та невже своє лахмання послідом своїм вкаляєш?» Бажан зрозумів теологічно-філософські погляди Гурамішвілі, відчув і зафіксував його внутрішній конфлікт,
викликаний абсурдністю людського життя. І хоча він, як уже зазначалося, переклав не всі вірші з Давітіані, український читач дістає досить чітке уявлення про основні мотиви і світоглядні напрями цієї поліфонічної збірки. Завдяки бажанівським старанням український читач може переконатися і в об'єктивності твердження про те, що поезія Гурмішвілі – розгалуження поетичного древа Руставелі. На це вказують деякі смислові збіги рядків Давітіані із рядками витязя в тигровій шкурі, а також певні запозичення лексики і художніх аксесуарів останнього. Наведу кілька характерних прикладів. Руставелі. Світ мінливий, світ несталий, нам являє суть лукаву. Гурмішвілі. Світ спокусливий і лживий, він мене втене та знадив. Руставелі. Сутінь землю сповиває, ти лиш присмерк тьмяний світе. Гурмішвілі. То як темна ніч чорнієш, то як день сліпучий сяєш. Руставелі. А сьогодні доля в мене люта влучила мечем. Гурмішвілі. Світ порізав серце в мене так, як ніж тканину ріже. Руставелі. Щедрий, скромний, величавий проводир звитяжних лав. Гурмішвілі. Мудрий, щедрий, справедливий був народу за надію. Руставелі. Та приховувати горе – це найтяжчий гріх, мабуть. Гурмішвілі. Та затаювання злого всій країні тільки шкодить. Руставелі. Нащо здався скарб, який ти десь ховаєш по той миру? Гурмішвілі. Бо не використать скарбу нерозумно й безслідно. Руставелі, я гадаю, ніж тужити, ліпше зважить все до діла. Гурмішвілі, життєрадісні й бадьорі краще зносять злидні в гніт. Бажан, як і у випадку витязів у тигровій шкурі, з притаманною йому дбайливістю взявся за збереження і мовно-національного колориту поезії Гурмішвілі. Давітіані насичений не лише іменами біблійних персонажів, а й історичних осіб Грузії, Ірану, Північного Кавказу, Росії. Згадується у ньому і чимало географічних назв, реалій національного побуту. Бажан у своєму перекладі без змін залишив понад 100 різних реалій, але зробив це майстерно, виявляючи повагу як до мови оригіналу, так і до рідної мови. Він не підмінив авторського поняття звичними для українського читача поняттями, а пішов шляхом їх роз'яснення. Інакше переклад міг би перетворитися у свідоме чи несвідоме перекручення оригіналу, що полягає у перенесенні описуваних у ньому ситуацій в обстановку, звичну для носіїв мови. Рецептора. Наприклад, він залишає без перекладу «калами» – «перо». Цар паперу аркуш взявши, змалював своїм «калами» купу гілок виноградних, облямовано вогнями. Так само вчинив він і у витязі в тигровій шкурі. Дішер плес я взяв чорнилом, а комиш каламом стис. Покладаючись в обох випадках на контекст, з якого можна збагнути значення слова, перекладач ще й тлумачить його в коментарях. Коли він вживає слово «када» в такому сусідстві з трав,
як для коханця када і паляниця, потрава з курки, смажена індичка. Читач, якщо і не здогадується про його точне значення «пиріжок», то все одно висновок зробить правильний. Це також кулінарний термін. Завдяки контексту стає очевидним, що у процитованому нижче уривку йдеться про чоловічий одяг. «Я купити зможу дружині сукню гожу і чохи для синів». Прочитавши рядок «Ось тому і закони в нього